7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі минулої доби одне порушення режиму тиші. На Луганщині перетнув лінію розмежування ворожий безпілотник. На позиціях українських захисників побували естонські урядовці і дипломати. Армійці показали, в яких умовах живуть і що прилітає з ворожого боку. Докладніше в репортажі Руслана Сміщука. Луганщина, передові позиції, поблизу селища Золоте. Поряд пункт пропуску на непідконтрольну територію, роботу якого тривалий час блокують представники так званої ЛНР. Ділянка фронту традиційно неспокійна. Останні потужні обстріли російські окупаційні війська здійснювали з протитанкових керованих ракетних комплексів «Пагод». Оце фрагменти. Фрагменти з нього ви можете бачити. Вони не влучили в наші позиції. Дещо був перельот. Останнім часом такі обстріли почастішали майже вздовж усієї лінії розмежування. Провокації противника, в принципі, проходять постійно, в залежності від завдань, які стоять перед ними, їх російськими куратами, від 4. У нас немає заборони на відкриття вогню. Кожен командир на місці приймає рішення для того, щоб зберегти особовий склад. На лінії розмежування побували представники 8 міністерств Естонії. По військовому екіпірованим урядовцям показали пункт пропуску та найближчі позиції армійців, у яких умовах живуть вояки, як служать. І головне, продемонстрували залишки того, що прилітає з боку окупованих територій. Естонія є союзником України, тому для нас важливо побувати тут, побачити це все на власні очі, як ви тут боретеся щодня. Україна – це європейська держава, і те, що тут відбувається, це питання європейської безпеки. Ми всебічно підтримуємо український суверенітет і постійно порушуватимемо ці питання в ЄС і в НАТО. Естонські урядовці та дипломати також відвідали фронтову Авдіївку та штаб-квартиру ОБСЄ на Донеччині. Із зони проведення операції об'єднаних сил Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. За попередню добу в Україні майже 5 тисяч заражень ковідом. Від ускладнень померли 114 людей. Ушпиталили понад 2 тисячі інфікованих. Одужало вдвічі менше. Дані МОЗ свідчать, помаранчевій зоні карантину за ковідними показниками відповідають уже 7 областей. Житомирська, Запорізька, Рівненська, Сумська, Харківська, Херсонська і Чернівецька. А Львів у притул наблизився до червоної зони. Медзаклади у Чернівцях не отримують повноцінного фінансування, а лікарі – ковідних доплат. Зокрема, обласна лікарня. А ще у медзакладі не поповнюють резерв ліків. Чому так, з'ясовував Іван Сірецький. Чернівецька обласна клінічна лікарня. Практично всі ліжка для хворих на коронавірус тут зайняті. Проте грошей на лікування пацієнтів із ковідом не вистачає. У медзакладі скаржаться на проблеми з надходженням виплат від НСЗУ. На жаль, відбуваються деякі затримки з виплатою цих фінансів. У серпні в області виявили штам коронавірусу «Дельта». Тоді ж суттєво зросло навантаження на лікарів. Проте за останній місяць літа вони отримали лише голий оклад та надбавку 25%. Найвищий оклад, от, наприклад, лікаря вищої категорії стажем більше 10 років, так як у мене, наприклад, 14 років, це оклад, це 6 061 гривня. І з цих 6 тисяч це без податку. І потім враховується податок і ще додається 25%. Оплата праці лікарів напряму залежить від кількості пацієнтів. Кожну людину, яка отримала медичну допомогу, вносять до електронної системи. А з нею також є проблеми, розповідає Ольга Кобевко. З 50 пролікованих нам зарахували лише 20, тобто 30 не зарахували, але робота пророблена. Чому не зарахували, там пояснень мало дуже, і ми самі не розуміємо, контакту з НСЗУ немає. У Національній службі здоров'я України припускають, що такі ситуації мають місце через людський фактор. Мовляв, у лікарні ще не навчилися правильно працювати з електронною системою. Буває випадки, що кодують неправильно. Наприклад, вносять той випадок або вносять його з помилкою, і тоді, відповідно, система цю помилку виявляє і потрібно виправляти ці дані. Немає медзаклад грошей і на ліки. Наразі повністю забезпечена потреба лікарні лише в засобах індивідуального захисту і санітайзерах. Щодо препаратів, то їх поки що вистачає. Користуються раніше заготовленими. Але знов-таки в подальшому зниження фінансування або недостатнє фінансування буде створювати певні проблеми для закупівлі цих ліків.
в НСЗУ кажуть, Чернівецька обласна лікарня отримує всі виплати згідно з договором. Заклад уже прозвітував про свою роботу у серпні. Національна служба здоров'я цей звіт перевірила і передала уже в казначейську службу. На оплату, тож найближчим часом вони отримують кошти на свій рахунок. Тож лікарі сподіваються на обіцяні виплати, щоб буковинці не залишилися без медичної допомоги. Іван Сірецький, Ігор Ріга, телеканал «Інтер», Чернівці. Збитки на понад 150 мільйонів доларів завдав український хакер іноземним компаніям. Кіберполіція із залученням колег з Інтерполу та Європолу викрила 25-річного чоловіка у поширенні вірусу шифрувальника. Він зламував комп'ютери і розсилав вірусні листи на корпоративні електронні поштові скриньки. За відновлення доступу до комп'ютера вимагав гроші. У зловмисника вилучили техніку, автівки та 360 тисяч доларів готівкою. Однак цього на криптогаманцях заблокували майже 1,5 мільйона доларів. Загалом хакер здійснив атаки на понад 100 іноземних компаній у Північній Америці та країнах Європи. Серед потерпілих відомі світові енергетична та туристична компанії, а також розробники техніки. Чоловікові може загрожувати до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають. Росія штучно створила газову кризу в Європі. Про це заявив очільник української МЗС Дмитро Кулеба. На його думку, в ЄС сподіваються владнати ситуацію, щойно знайдуть спільне рішення з Росією. А у США російський потік спричинив серйозну кадрову кризу у Держдепі. І все через дії одного лише сенатора. Докладніше розкаже Дмитро Анопченко. У Держдепі США кадрова проблема, яка з кожним днем набуває дедалі більших масштабів. У Конгресі зависли документи про затвердження на посадах кількох сотень чиновників, зокрема 59 послів. Ключові підрозділи і півсотні амбасад без керівників. І все через дії однієї лише людини – сенатора-республіканця від Техасу Теда Круза. За законом претендентів на посади в Держдепі має затвердити Конгрес. Провести співбесіду в комітеті, потім проголосувати в залі. І лише один конгресмен все це тепер блокує, вимагаючи від Білого Дому нових санкцій проти другого Північного потоку. Доки Байден цього не зробить, будь-які подання на призначення дипломатів і, байдуже, пов'язані з Росією чи ні, Круз не дає розглянути. Колеги конгресмена навіть скаржаться сьогодні в інтерв'ю газеті «Нью-Йорк Таймс». У нас безпрецедентне повне блокування всіх номінантів, незалежно від того, чи причетні вони до політичних питань. Такого я не бачив за 30 років роботи в Конгресі. Це нечувано. Річ у тім, що співробітників Держдепу в Конгресі десятиліттями затверджували за швидкою процедурою. Заслухали, якщо ніхто не має зауважень, то кандидатура ухвалена. І тепер, коли Тед Круз проти всіх цей процес загальмував. А щоб обійти норовливого політика, що до кожної кандидатури потрібні десятки годин засідань. І Держдеп зараз в глухому куті. Скаржитися на конгресмена? Це ще більше додасть йому популярності в рідному Техасі, де люди проти російського газогону, оскільки для нафтового штату це конкурент. Піти йому на поступки означає підірвати стосунки з Німеччиною, адже сам Байден обіцяв Берліну санкції більше не запроваджувати і запуску російської труби не перешкоджати. І кадрова блокада несподівано стала настільки ефективною, що в коридорах влади вже заговорили про Круза як про ймовірного кандидата від республіканців на наступних президентських виборах. Мовляв, якщо він зараз виклик Байденові кинув, нехай спробує змінити його політику, зокрема і щодо скандального російського газогону у 2024 році. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Європейське космічне агентство відправило у космос Барбі. Унікальна лялька є точною копією італійської космонавтки Саманти Крістофоретті. Таким запуском в агенції хотіли надихнути дівчат замислитися про космічну кар'єру. Справжня астронавтка знову готується вирушити на Міжнародну космічну станцію. Місію запланували на липень наступного року. І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.